Смертельне ДТП сталося 8 березня. 61-річний водій автомобіля Hyundai Elantra не впорався із керуванням, наїхав на металеву огорожу та перекинувся. Відбійник пронизав авто наскрізь. Чоловік зараз у лікарні у тяжкому стані. 37-річна пасажирка загинула на місці. На задньому сидінні перебувала 41-річний чоловік із 4-річним сином. Вони не постраждали, повідомили у поліції. ДТП сталося на автодорозі Київ-Харків-Довжанський поблизу села Олексіївка Лубенського району. За даним фактом поліції Полтавщини відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого. І в рамках цього кримінального провадження зараз слідчі з'ясовують всі обставини події і встановлюють причину даної дорожньо-транспортної пригоди із такими жахливими наслідками.